Дефіциту в енергосистемі немає. Вже п'ятий день поспіль українці цілодобово зі світлом. Електростанції виробляють достатньо електроенергії для покриття наявного споживання. Водночас на Одещині у зв'язку з ремонтом мереж можливо стабілізаційні відключення. Мій колега Даніл Снісар дізнавався, скільки ж збитків завдали росіяни українській енергосистемі обстрілами по енергоструктурі. Половина всієї української атомної генерації. А ще 75% потужності теплоелектростанцій, третина блочних ТЕЦ. Це втрати, яких зазнала українська енергетична система через тимчасову окупацію і постійні обстріли Росією нашої території. Кожна друга підстанція «Укренерго» була атакована. Попри цей терор, абсолютна більшість українців залишаються з теплом, водою та світлом. Багато ремонтів в енергомережі були терміновими і існує підвищений ризик аварій. Для того, щоб у наших з вами домівках було світло, тисячі енергетиків кожного дня та ночі виходять на чергування, щоб у будь-яку мить якнайшвидше ліквідувати аварійні ситуації. Один із спальних районів столиці. Зі сходом сонця ремонтна бригада електромереж приїхала за викликом. У трансформаторному пункті із ладу вийшов автомат. Тож тепер необхідно оперативно усунути пошкодження. У цьому районі споживачі скаржилися на постійні вимкнення. У таких випадках виїзні бригади намагаються полагодити обладнання і заживити навколишні будинки. Але це лише тимчасове вирішення проблеми. Згодом за капітальний ремонт візьмуться фахівці. Тут постійні вимкнення, вимикання йдуть, і обладнання іноді буває перевантажується внаслідок таких процесів. Тому що люди все не вимикають, все вмикають, чекаючи світло, коли воно буває. І іноді обладнання не отримує цього. Андрій Медина у професії не один десяток років. Чоловік розповідає, з початком повномасштабного вторгнення роботи у них побільшало суттєво. Адже столичний регіон став пріоритетною ціллю для обстрілів ворогом. Енергосистема, зокрема. Проблема дати людям потужність в цей час, коли їм потрібно одночасно. Тобто їм зараз потрібно вдома щось прийти, щось зробити. Там він працює, він прийшов з роботи, він там став зранку. І тут проблема, ми що не можемо дати їм цю потужність там у цей момент. Аби подача електроенергії була стабільною, фахівцям доводиться вимикати світло в наших домівках. Це робиться почергово, щоб принаймні по кілька годин на день струм мали всі споживачі. Зараз от пишуть в котельні, котельні не працює. Зараз я піднімусь туди, посмотрю. Чому так? Під час таких виїздів енергетикам доводиться спілкуватися з людьми, пояснювати, чому саме зараз і саме в їхньому будинку електрики немає. Часто здійснити ремонтні роботи швидко не вдається через обмежений доступ до трансформаторних пунктів. Наприклад, як тут, автівки припарковані впритул, і це обмежує доступ ремонтним бригадам. А по-друге, несе небезпеку для самих автовласників, адже у разі пожежі на трансформаторі вогонь може перекинутися на транспортні засоби. Заземляючі ножі, вивішені плакати, замки. Тобто у нас з цієї сторони все безпечно, щоб друг, щоб ніхто не увімкнув, коли ми будемо працювати ось там, з іншої сторони. Тарас – керівник бригади з ремонту трансформаторних підстанцій. За фахом працює вже третій рік. Розпочав ще студентом. Я паралельно і навчався, і працював. Тобто я і показував себе непогано в університеті, і встигав також і помаленьку тут на роботі. І з часом все потрішки так розвивався, вивчав щось нове. І було дуже корисно, що я міг в університеті це вивчити теоретично, а зразу на роботі міг це зафіксувати якби практично. Це вже зіграло велику роль. Тарас каже, аварійних викликів за день на одну лише їхню бригаду може бути кілька. В основному це аварії на трансформаторних підстанціях. Найчастіше виходить з ладу трансформатор, тому що він не розрахований на такі часті включення і відключення.
тобто і на свою певний термін. І а так як у нас зараз відключення йдуть дуже часто, воно виходить з часом із ладу, і потрібно це все замінювати. Є випадки, що можна підремонтувати, він буде далі працювати, а є такі вже, що потрібно тільки замінювати. Війна внесла корективи і в особисте життя хлопця. Зі своєю дівчиною Тарас бачиться лише по кілька годин на добу, адже часто працювати доводиться навіть вночі. Стало важче, більш об'ємніша робота, більше аварійних випадків, ну, більше відповідальності, тому що там потрібно щось робити, тут ти робиш одне, вже може зазвучати, що там теж щось треба перегоріло, чи ще щось треба замінити, і стараємося швидше зробити тут, поїхати туди. Бувають більш складні роботи, коли в одну бригаду її ну, важко виконати, потрібно там поїхати, допомогти колегам. Серед ночі дуже часто щось може вийти з ладу і потрібно підніматися в будь-який час по дзвінку. За словами фахівців енергокомпанії, як ніхто зацікавлені у тому, щоб електроенергія у споживачів була завжди. В інакшому випадку на цьому втрачають і люди, і постачальники. Звісно, вимикають. Що більше, чи моїх родичів, тому що іноді батькам дзвоню, є світло, є, що ж таке, а в мене нема. Мені дружина іноді казала, поїхали до них, може щось приготуємо, вернемось, поки в нас з'явиться. Даніл Снісер, Геннадій Нікенко, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.